Лікуватися дистанційно через свій смартфон – таке пропонують США. Віртуального лікаря можна викликати будь-якої миті. І через спеціальний додаток отримати консультацію щодо лікування. Який має вигляд віртуальний медик та як допомагає – дивимося у наступному сюжеті. Це кардіолог Леслі Сексон. Так вона виглядає у житті. А вже незабаром ось такою буде у мережі. Це її віртуальна копія. Привіт, я кардіолог Леслі Сексон, твій персональний помічник. Мета цього віртуального лікаря – допомогти пацієнту. Надати медичну інформацію безпосередньо від кваліфікованого спеціаліста, а не просто за пошуком в інтернеті. Скидатиметься на те, що ви на консультації у лікаря, але дистанційно. Леслі Сексон, яка розробила цей додаток, каже, у майбутньому такі віртуальні медичні фахівці стануть справжніми конкурентами живим. Я можу постійно удосконалювати свого віртуального прототипа. Можу поліпшувати професійні навички цифрового образу. Це усе можливо завдяки постійному контакту з пацієнтом. Удосконалювати віртуальний образ лікаря допомагає ось цей винахідник Арі Шапіро з Університету Південної Каліфорнії. Головне – це надати образу віртуального лікаря справжніх живих рис, адже люди не довірятимуть просто якомусь намальованому герою, ніби з мультику. Наразі додаток працює лише як консультант. Вже незабаром автор проєкту планує за допомогою датчиків у смартфоні ще й лікувати пацієнтів. Приміром, я можу побачити аритмію за допомогою сенсора на вашому екрані. Крім того, телефон може фіксувати, наскільки активні ви були в той чи інший день, і які у вас були навантаження. Виходячи з цього, я можу дати кілька порад. У цифрову епоху медики мають йти у ногу з часом, кажуть розробники додатку. Мовляв, уже незабаром кожен лікар матиме віртуального двійника у смартфоні свого пацієнта. І персональна медична допомога завжди буде поряд. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».